Інспекції ранкового міста. Рівно за два тижні до Великодня посадовці провели традиційну чорну п'ятницю. Під особливим контролем – центральна частина Івано-Франківська. В період свят, кажуть чиновники, саме на цій території заплановано проведення різноманітних культурних закладів. Тому важливо, щоб всюди було чисто. Місто готується до Великодня, до Дня міста, святкування, до проведення різних фестивалів. Дуже важливо привести місто до порядку. Під час інспекції чиновники оглянули сквери, стометрівку та прилеглі зони. Перевірили, як прибираються території та їх благоустрій. Зараз, кажуть посадовці, єдина проблема з хуліганами, котрі ламають комунальне майно. А от щодо прибирання, то глобальних робіт немає. Є дуже дрібні, як то лавочку вночі хтось зламав, десь урну треба підмалювати, десь відповідно щось треба почистити. Ну, такі роботи, вони, звичайно, що традиційно ми кожного року виконуємо, в тому числі цього року ми так само будемо їх виконувати. Завершити увесь благоустрій посадовці планують до кінця цього місяця. Наголошують, зустрічати Великдень та свій день народження місто має в гарних умовах. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.